Всім привіт, любі друзі. Сьогодні ми у місті Тячів із Закарпатської області. Тячів збирає всіх любителів національного виду єдиноборств «Хортинг». У Тячіві проходить міжнародний турнір «Тячів 13-29». І зараз ми розмовляємо з президентом Всесвітньої федерації «Хортингу» Едуардом Анатолійовичем Єрьомком. Едуард Анатолійович, скажіть, будь ласка, дивіться, Всесвітня федерація «Хортингу» вже провела два чемпіонати Європи з «Хортингу». Вже пройшло два чемпіонати світу з «Хортингу». «Хортинг» набуває дуже великі, набирає ті кроки у світовому спорті. Що буде далі, як думаєте? Я думаю, що наш наступний крок – це входження в ВАДА, у Всесвітню антидопінгову організацію, і у Всесвітні ігри. Ну і, звісно, наша мета, кінцева мета – це все ж таки коли-небудь попасти в Олімпійську хартію. Ужгород, Волошин, Олександр Ужгород. Користуючись нагодою, я дякую всім, хто йде з нами цим шляхом. Вид спорту дуже складний і потребує багато роботи. Всі спортсмени «Хортингу» вже зрозуміли, що ніщо їм не дасться просто так, і ніхто їм нічого в житті не принесе. Але якщо вони будуть сильними, наполегливими і абсолютно цілеспрямованими, вони можуть добитися самих найвищих результатів в житті. Їм буде непросто і дуже складно. Вони будуть платити по всіх рахунках. Вони будуть платити потом і важким трудом, працею, кожноденною працею. Але який би не був талант у суперника, важка адська праця розрушить аби який талант, і спортсмен доб'ється свого. Я хочу сказати, що наша федерація дуже багато працює над вдосконаленням своїх програм і навчальних, і виховних. Ми дякуємо кожному батькові і матері, батькам, які довірили нам саме дороге – це своїх дітей. І ми їх не будемо підводити. Ми будемо ще більше працювати в напрямку розвитку «Хортингу». Нехай ми не будемо королями світу, але ми будемо королями спорту. Дякую. Я надіюся, що саме з таким наставником «Хортинг» зовсім скоро стане номер один у світі. We'll be right back.
друзі, ми зловили ще одну людину, яка займається розвитком кортингу у світі. Це віце-президент Міжнародної федерації кортингу Віталій Пліхан. Віталію, скажи мені, будь ласка, чому саме Тячів, чому саме тут і чому міжнародний турнір 13-29? Це була задумка нашої організації, Міжнародної федерації, провести міжнародний турнір, так як проведено вже і чемпіонат Європи, і чемпіонат світу, і кубок готується. Але попри потужні змагання, високорангові, можна так сказати, можна проводити і міжнародні турніри, які будуть поширюватись по Україні і залучати більше країн в різних куточках України. Так як у нас Україна межує з багатьма країнами, з різних, з півдня, з сходу, заходу, півночі, той чи інший регіон буде легко запровадити туди інші країни. Ми зробили змагання на Закарпатті, так як виявив бажання провести міжнародний турнір «Бучак Михайло», і це почалося ще з грудня місяця. Успішно проходить турнір, на турнір завітали словаки, планували з більших країн. Наразі це перший турнір, і це дуже добре, що хоча б є Словакія на цьому турнірі. В подальшому, я думаю, буде кількість країн зростати. Що ж, друзі, завдяки таким людям кортинг бачать у світі. І надіємося, що все більше, більше і більше буде разом з нами у нашій сім'ї кортингу. Дякуємо.
Ну що ж, закінчилися змагання у Тячеві, міжнародний турнір з хортингу Тячів 13-29, закінчено. Серед хортингу було представлено у цьому залі декілька видів єдиноборств. Що я можу сказати, що хортинг розставив крапки над «і» і сміливо заявив себе номер один у світі. І надіємося, що надалі кругом будемо тільки чути про один єдиний хортинг. Дякую.